Вітаю. Зробила замовлення на сайті Шиншилка.ua. Замовила ось такі таблеточки Envair для котиків. Envair – це таблетки широкого спектра дії. Там, де не працюють інші таблетки цієї цінової категорії, то Envair завжди справляється. Гарні таблетки, давно ними користуюсь. Так, ми маємо в коробочці наклейки 10 штук. Листівка-вкладка, тобто інструкція. І самі таблеточки. Вони такого жовтуватого кольору. Зі специфічним запахом. Котики їх терпляче їдять. Гарні таблетки. Всім рекомендую. Користуйтеся.